Росгвардія у Москві в повній бойовій готовності. 18-тисячна дивізія оперативного призначення охороняє російську столицю, блокує виїзди та проводить масові арешти серед армійської верхівки. Путін боїться, що його можуть усунути від влади його ж поплічники. Так вважає українська розвідка. Тим часом, за словами московських співрозмовників «Вашингтон-Пост», кремлівська верхівка задумалася про ймовірність революції. Ситуація погіршилася після атаки на кримський міст. Інцидент став ще одним чинником, що підриває авторитет російської верхівки. На додачу до публічної критики на адресу Міноборони через провальні дії в Україні. Напередодні очільник Чечні Кадиров та власник ПВК «Вагнер» нещадно пройшлися по військовому командуванню. Я не можу мовчати про те, що сталося в Красному Лимані. Обороною цієї ділянки керував командувач Центрального воєнного округу генерал-полковник Олександр Лапін. Прикро не те, що Лапін не стара, а те, що його покривають на горі керівники в генштабі. Учора парад в Ізюмі, сьогодні прапор в Лимані, а завтра що? Експресивна заява Кадирова, звісно, зовсім не в моєму стилі. Але можу сказати, Рамзане, красунчику, смали, усіх цих пришелепків з автоматами босяка на фронт. Невдачі, публічні пошуки винних та невпевненість у перспективах суттєво послаблює, здавалося б, досі непохитні позиції кремлівського диктатора, кажуть політологи. Силовики підчиняються тобі, коли ти сильний. Це абсолютно цинічна публіка, вони вважають тільки силу. А якщо тебе б'ють на всіх фронтах, если у тебя твои собственные подчиненные выходят у тебя из подчинения, ну ты вообще, слушай, зачем ты нам нужен? Военным не нравится, что Путин перекладывает на них ответственность. Вот эта критика Кадырова и Пригожина для них публично, это же унизительно, а они воспринимают это как? А это Путин им позволяет, это же дружбаны Путина. Ну, он их не заткнул. Кремль відвернувся в сторону. Такі протиріччя змушують військову верхівку захищатися. У той час, як Путін шукає крайніх у катастрофічному становищі, у яке сам же і втягнув країну. Хтось має кого-то замочити, хтось має кого-то об'явити виновником всіх поражень і нещастя. Либо генерали Путіна, оскільки він дійсно їх підставив, і поставив перед ним абсолютно невиконані задачі і не обезпечив необхідними ресурсами. Похоже, що Путін почав готувати. Ця ситуація дестабілізує всю систему, вибудованої за 22 роки путінської влади. У ній існування панівної еліти передбачало абсолютну лояльність та залежність від волі лідера. Нині ж дії Путіна дезорієнтують. Коли його війська ганебно тікають з Харківщини, головнокомандувач безтурботно відкриває оглядове колесо чи обмінює звинувачених у всіх смертних гріхах азовців одразу ж після оголошення мобілізації в країні. Тож... Еліти переходять в режим, от із режиму «чого ізволіті», в якому вони завжди существували, вони переходять в режим спасіння утопаючих, діла рук самих утопаючих, спасайся, хто може. Коли ж це може призвести до перевороту, усунення від влади чи фізичного знищення Путіна? Чи довго чекати? Експерти схиляються до думки, що реальний бунт може статися навесні. Коли стане очевидним, що остання надія Кремля – заморозити і змусити Європу відмовитися від підтримки України – не спрацювала. Та от чи варто чекати оздоровлення російської влади з поваленням Путіна? Давайте будемо відверті, в Росії не буде демократичної влади. Давайте будемо відверті. Наступна влада, вона буде гірша, але можливості у неї будуть значно менше, ніж у Путіна. Так? І це все рівно буде спецслужби. Це все рівно люди, які пов'язані з попереднім оточенням Путіна. Чергові президентські вибори в Росії мають відбутися у березні 2024-го. Зміни в Конституції та обнулення термінів дали Путіну змогу залишатися в головному кріслі ще 12 років. І якщо раніше його особистий рейтинг не залишав сумнівів, що так і буде, то нині задоволених не лишилося навіть у найближчому колі. І питання тільки в тому, хто перший набереться сміливості сказати, що Акелла схибив. Анна Басова, Ольга Жидецька, подробиці, телеканал «Інтер», марафон «Єдині новини».